Присадибні ділянки у слід Дмитрівка, що на Кіровоградщині, страждають від затоплень. На думку місцевих, причиною сезонних затоплень є влаштована тутешніми рибалками перешкода на річці. Вода стоїть наразі у погребі Альони. Жінка показує наочно, як доводиться добувати звідти овочі. Отаким чином ми заходимо до підвального приміщення. Ось чоловіка чоботи я вдягаю, бо мої вже просто, я в них втоплюся, якщо я свої взую. Спускаємося. Ось перша ступенечка і вже починається вода. Тобто я вже тут тону. Тепер ми отримали басейн, можна запускати рибу. Вода сягає відмітки 28 сантиметрів. Через високу вологість овочі гниють, а кришки на консервації ржавіють. Вода є й причиною плісняви на стінах у будинку. Це помешкання родина купила 3 роки тому. Втім, не очікувала, що домівка біля річки принесе купу клопоту. Перші 2 роки, коли ми тут проживали, ми почали робити ремонт в будинку всередині. Все було добре, але після того, як у нас утворилася спілка рибалок, яка почала займатися діяльністю даного ставка чи річки Сріблянки, і почали незаконно збудовувати дамбу, вони підняли рівень річки. І відповідно у нас збільшився рівень води в погрібі. І це потягнуло за собою не тільки руйнування будівлі в погріба всередині, але і руйнування нашого ремонту в будинку. Тобто у нас почали відвалюватися шпалери, знизу потягло влагу, стіни почали грибком покриватися і так далі. Родина вже робила гідроізоляцію підлоги, втім це не допомогло. Щоразу, як підвальне приміщення затоплює, відкачують воду. Проте, аби повністю висохнути підлозі, потрібно кілька місяців, стверджує Альона. Ми найняли спеціальну бригаду робітників, які нам зробили гідроізоляцію цієї підлоги. Ми використали там определені, будемо казати, кошти. Зараз я вам не скажу, але можна буде підняти чек і подивитися, скільки ми це приблизно до 10 тисяч. Тобто це була повністю зроблена гідроізоляція, піднятий на 15-20 сантиметрів рівень підлоги. Подібні проблеми у інших селян, що проживають поруч біля річки. Що я скажу? Що якщо я щось скажу, то воно щось повлияє. Цей рік вже другий раз. Раз викачували, а це вже ніхто нічого не робить. Так і стоїть вода. Де затоплене, стараємося садити щось таке, що воно не дуже це є. А що в погрібу, то да. Я ж кажу, цей рік вже пленку постелила. І тут стараюсь щось кинуть під ноги, бо воно пацан. Жінка говорить, що сільська рада не допомагає розв'язати проблему. Тож ми відправились до них. Представники сільської влади запевняють, що встановлення перешкоди було необхідне, аби створити з болота ставок, де тутешні жителі зможуть ловити рибу та загалом проводити час у красивому місці. На цьому місці був болото, очерет водного води не було видно геть. Зібралися рибаки, в основному пенсіонери, і було їх доволі багато, і прийняли рішення чи виявили бажання розчистити це болото. Розчищали його вручну, фінансування ніякого не було. Витягували муляку там сітками, таким всім, в основному руками. І зробили цей ставочок, який ви зараз бачили. Раніше було колгоспне будівництво, і взагалі люди будувалися хто як хотів. Ці хати були побудовані по факту на прибережній захисній смузі. Постало питання щодо там, що затаплює в кого підвали. Ми виїхали на місце, була створена комісія, я спільно з начальником ЖКХ і громадськість, депутати. Вся громадськість висказала своє слово, що цей водний об'єкт повинен бути. Затоплення відбуваються по всій Дмитрівці, не лише біля водойм, а й у низинах. Буває періоди засухи, бувають періоди, коли і дощі йдуть, і, наприклад, сніг, як в цьому році, так випав 2 рази і в великій кількості. Тому вода постійно набирається в різних водоймах. Навіть у нас попередній ставок іде, там наразі вода піднялася на 30 сантиметрів, тому що там орендар слідкує за рівнем води, бо в нього там зариблення.
і там піднялась на 30 сантиметрів. Коли вода не піднімається, таких проблем не виникає. Коли вода піднімається, звичайно, виникають проблеми не тільки по тій вулиці. Нещодавно з перевіркою водного об'єкта у Дмитрівку приїхав представник регіонального офісу водних ресурсів. З працівниками сільради та тутешніми жителями намагались знайти причину затоплень. Приїхавши на місце, от, ми зафіксували, що втручань, зовнішніх втручань, візуально було видно, втручань в конструкцію самої водоскидної споруди не було. Але при цьому були на водоскидній споруді лежав бетонний стовп, який міг перешкоджати вільні течії річки. І також за рахунок цього, у разі збільшення витрат води по річці, міг підніматися рівень води. На момент обстеження цього не було, але згідно замиву по берегам та по водній рослинності ми побачили, що дійсно вода піднімалась на рівень вище, який встановлений згідно режиму. За рекомендацією установ, об'єкт, який стає на заваді вільному плину води, варто прибрати. Хоч упевненості, що це розв'яже проблеми, остаточно фахівці не мають.